У футзал грають не тільки хлопці. У Сумах студентки вирішували, хто краще володіє шкіряною сферою. Більше подробиць про спартакіаду вишів серед жінок – далі в сюжеті Юрія Токманя. Жіноча футзальна команда «Сумдиу» виграла 5-ті обласні ігри з футзалу серед університетських команд. Другою стали дівчата «Сумдпу», третє місце за футзалістками зі СНАУ. На участь у турнірі було заявлено 4 команди, але дівчата з Лугівського педагогічного університету приїхати не змогли. Нам дуже приємно, кажуть, що майстерство своє потрібно повищати з кожним роком, з кожними новими змаганнями. Тому будемо працювати, будемо старатися. Ну, звісно ж, ми дуже раді, що ми виграли. В першому матчі дівчата «Сумдиу» обіграли опоненток «Сумдпу» з рахунком 2-1. Останні зіграли з командою «СНАУ» в нічию 0-0. Переможець чемпіонату області визначився у фінальній грі. «СНАУ» мали перемагати, а «Сумдиу» задовольнила б нічия. Політехівці першими відкрили рахунок і згодом його подвоїли. Дівчата зі «СНАУ» через хвилину відставання скоротили, але пропустили перед завісою першої половини зустрічі. В другому таймі «Сумдиу» забили ще тричі. 6-1 – рахунок фінального матчу 5-х обласних ігор з футзалу. З «Педом» несподівана була гра майже нічийна, і ми настраювалися на цю гру з «СНАУ» і, в принципі, добилися свого. Хороша гра, подобалася мені по содержанню ігри. По рисунку все настроились, если мы с игрой в прошлой игре с педом были чуть-чуть как-то скованы и думали, что мы забросаем шапками, то тут уже более рационально подошли с светлой головой, довели дело до логического завершения, я считаю. Для жіночої команди «Сумдиу» це вже друга перемога. Раніше дівчата виграли міську спартакіаду з футзалу, де їм протистояли ці ж команди «Сумдпу» та «СНАУ». Юрій Токмен, Сергій Сурков. На часі спорт.